що це було обнаружено сьогодні на Євро. Зареєстровано в 2016-2017, проживає за Одесою, Тіхан, 36. Убита. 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 36. Я подержу. Справи ще не знайомився в зв'язку з тим, що судді відводяться. До речі, відводяться навіть без моєї участі і проводять судові засідання на право говорити. Я не буду звучатися в цій дії. Іншими суддями на даний час. Ні, справа в тому, що це законодавство взагалі України. Давайте так. Запитання ставлю я. Ви з протоколом ознайомлення знайомлялися справу ознайомлення? Ні. Не ознайомлення. Вам потрібен час для ознайомлення, правильно? Ну, мені потрібен час для ознайомлення, але все ж таки, давайте, ваша честь, не будемо порушувати процедури. У мене прохання до суду все ж таки виконувати процедуру в судовому засіданні, до виконання процедур ВДР для скасування подальшого рішення суду. Конкретно що ви просите? В даному випадку не треба з'ясувати, хто суддя. Хто суд? В даному ви не сказали, хто суддя, що встановили мою особу, не встановили особу суду. Не встановили, я навіть не знаю, хто з тієї сторони. В судовому засіданні має бути. І, в мою думку, має суд встановити, хто має бути, ну, зі сторони поліції, чи хто там писав протокол, чи може там люди якісь потерпілі є з тієї сторони. То все ж таки суд би мав, на мою думку, спитати з цього приводу. Суд також, ну, я вважаю, що це порушення процедури. Ви ще не знаєте? Добре, розглядаю. Суддя Камінич, Сасанська судом справа. Дуже приємно. А хто повноважений буде? Протокол надійшов до нас від управління головного управління поліції Дроскоп, Приорійський відділ поліції, Сицанське відділення поліції. Це так? Надійшовши 6 грудня 2017 року. Складений п'ятник. Молодці. А тоді відбувалося, я так думаю, що 4 грудня. Буду встановлювати, якщо ви ще не ознайомлені, ви це не знаєте. Ваша честь, ну, я все ж таки хотів би висловити свою думку у судні запитування з приводу є правопорушник, є суд. Правопорушник, є суд. Якщо ви заявляєте якихось свідків, будемо задати. Ну, там же є свідки з тієї сторони. Там є стіл і мікрофон. Ваша честь, дивіться. Адміністративні справи всі розглядаються в тому випадку, ну, доведення вини. Ну, кодекс адміністративних правопорушень визначає, тоді ми переходимо згідно аналогії закону до нікого іншого. Ніякої згідно аналогії закону. Є кодекс адміністративних правопорушень. Встановлено, є правопорушення. Ваша честь. Ваша особа встановлена. Ваша честь. Ну, ви намагаєтесь зараз вести мене в оману, чи самі не знаєте. Дивіться, а є конституційні... Ваша честь, дивіться, є конституційні засади. Так? Ну, в мене є право висловлювати свою думку. Дивіться, є конституційні засади. І пленум номер 9 Верховного суду говорить про те, що якщо якийсь закон не передбачає якихось положень і не регулює якихось правовідносин, суд має чи зобов'язаний. Да, я ж вам пленум номер 9 відповідаю. Ви зараз говорите те, про що суд вас не запитував. Ні, ні, суд не запитував. Так я хочу спитати, де знаходяться ті люди, які подали на мене протокол. Вони мають згідно законодавства України довести мою вину. І я хочу знати їхню думку, їхнє міркування. Протокол вже складено. Він надійшов до суду. Якщо вам необхідний час для ознайомлення з даним протоколом, буде вам надано такий час. Ну, ще одне порушення ваше чисто. Ви питаєте, чи може вона не відводити, чи може суддя має заявити себе саме. Ви все-таки не правопорушення, але передбачає такої можливості заявити він. А як же єдність судової практики? Відповідності. Ну дивіться, у Дьоміна також що тут було, казала Чернова, що ви не маєте права, а він скасовує рішення Чернової, і суддя Кнепса в апеляційному суді бере собі відповідальність. Зараз ми будемо з вами розмовляти про ті справи, які не стосуються даного судді. Ні. А я вам говорю про конституційну засаду. Єдність судової практики і єдність судової...
справді. Не затягуйте, будь ласка, процес. Я не затягую процес. На даний час, якщо вам необхідний час для виконання. Їм треба вирішити зразу оштрафувати, бабки положити до своєї бюджетної установи. Тоді, ваша честь, я заявляю відвод судді і згідно кримінального процесуального кодексу, аналогія закону, да, бо навіть апеляційний суд і вищий спеціалізований суд бере відвід відвід з підстав з тих, що ви порушуєте саме процедури і порушуєте моє право на заклик. Бачити, ну, в даному випадку не право на заклик, а бачити, да, бачити іншу сторону, знати їх мотивацію. Ну, дві підстави. Яку навіть статтю посилати? Я? Ну, я посилаюся на 75-ту статтю кримінального процесуального кодексу. Бо Кодекс адміністративних правопорушень України не даних речей не регулює. Тому переходимо до любого іншого закону. Згідно пленуму Верховного суду номер 9, якщо хочете, я вам його дістану, я вам його процедую, якщо хочете, я вам дістану, прочитаю. Якщо закон не регулює якихось положень, або якихось правовідносин, тоді ми переходимо до іншого закону, який регулює дані правовідносини. Це аналогія закону. Якщо взагалі жоден закон не регулює даних правовідносин, то суд має діяти на підставі конституційних положень Конституції України, тобто конституційних засад. А це називається верховенство права або аналогія права. Кодекс України про адміністративні правопорушення номер 21. Особи, які беруть участь у провадженні справи про адміністративне правопорушення. Те саме, що ми зараз розглядаємо з вами. Стаття 268. Права особи, яка притягується до адміністративних правопорушень, на свої. Потерпілих, там за даним протоколу немає. А почекайте, як це нема потерпілого? А стосовно кого тоді протоколу? Законні представники, так. Почекайте. А давайте до перших статей там повернемося, там друга чи третя, що розглядає Кодекс адміністративних правопорушень. Що має бути потерпілий, кому нанесені збитки, або моральна, чи матеріальна шкода? Звісно, якщо ви кажете, що немає. Почекайте, я до чого вони мені не покору говорили, ну, що я їм не покоряв, з приводу чого не покора? Я кому порушував, чи є справа, руйнував якусь власність чиюсь, знищував майно чиюсь. Едуард Леонідович, не відходьте від мене. Потерпілий, законні представники, свідок, експерт, перекладач. Ваша честь, ну, по-перше, я там подавав два клопотання про проведення відеотрансляції. Ви спочатку... Ну, я хотів би знати, проводиться. Ну, дивіться, знову ж ми порушуємо процедури. Значить, у мене заперечення спочатку судді за порушення процесуальних норм. Перше, дивіться, ви не сказали, здійснюється запис технічний? Так, здійснюється. Бачите, 129 статтю, слава Богу, друга суддя почитала вже в цьому суді. Шостий пункт. 129 статті. Обов'язкове здійснення запису судового засідання. Так, правильно? Я думаю, що не буде. Так, пане Ігоревич, не передбачено здійснювати обов'язковому порядку справу, що розглядається на судових слідчих. Не розглядається. Ой, мама, що ми будемо робити? За участь у вас. Якщо у вас є захисники, представники. Читаю вам Конституцію України. Ви прочитали протокол про адміністративне правопорушення? А я не читав його. Вам потрібен час для ознайомлення? А мені потрібен час. Не потрібен. Добре, ви куди спішите? Ні. Куди ви спішите? Оголошую протокол. Суддя, куди ви спішите? У мене призначені інші справи. Ні, це у вас інші справи. А людина має право на самозахист. Вийдіть, будь ласка. Значить, люба особа має право. Ні, ну ви зараз порушуєте моє право на захист. Вийдіть, будь ласка. Ви порушуєте моє теж право. Вийдіть, будь ласка, ви порушуєте порядок. Людина захищає мої права. Ухвалу винесіть. Якщо ви захисник, будь ласка, ми вас залишимо вам якості захисника. Я зараз зачитаю вам Конституцію України, тому що я бачу, що в цьому суді ще вмикаються. Якщо вам потрібен час, я вам його надам. Якщо не потрібен, тоді не заважайте, будь ласка. Закон України про статус суддів достаємо, ваша честь. І повертаємося все ж таки до конституційних засад правосуддя. До речі, чоловіка вони судді Чернової не взяли на роботу. Правда, він зараз обустроїв обласну прокуратуру, я думаю, поплатить. Ну, питання в тому, що він не пройшов атестацію.
саме з того, що не знав конституційних засад правосуддя. Тому я вам все ж таки зачитаю. Ось Конституція України. Запис здійснюється, шановні? Здійснюється. Дякую. Хоч на цьому. Так, оголошується протокол. 5 грудня 17-го року. Ваша честь. Ваша честь. Я заявив вам відвод. Я заявив вам заперечення на ваші дії. Не опрокували свій відвід і вигнали з іншого. Заперечення я вас, що ви порушуєте процедури ведення судового засідання. Тому у мене до вас заперечення. Або поверніться до першочергового становища, як вимагає у вас 162 стаття цивільно-процесуального, ну, до начального становища, як українською мовою правильно сказати, до ісходного положення. Скажіть правильно українською мовою, що ви проходите на Конституцію, на постанову пленуму? Дивіться, а ви починаєте мені розказувати. Читаю. Основними засадами судочинства є 129 стаття Конституції. Ви тільки що сказали, що немає обов'язковості здійснення технічного запису судового засідання. Я радий, що не питання це власність судового процесу. Шостий підпункт та його повне фіксування технічними засобами. Ваша честь, про що ми говоримо зараз? Ви говорите. По-перше, друге, дивіться, обов'язковість судового рішення, так? Забезпечення обвинуваченому права на захист. Підтримання, ну, це таке, загальність сторін та свобода в наданні ними суду своїх доказів у доведенні перед судом їх переконливості. Де інша сторона в процесі, яка склала протокол? На них лежить обов'язок, ваша честь. Це не мій обов'язок доводити свою невинність. Їхній обов'язок довести мою вину. Їхній обов'язок. Де сторона в процесі? Я вимагаю, щоб були представники поліції, які складали на мене протокол, щоб були свідки, щоб вони надали технічні записи, якісь інші документи, які будуть доводити мою вину. Суддя, ну давайте ж ми не будемо безпреділ творити. Ви ж суддя. Врешті-решт. Далі, ви не спитали мене, де моє право на захист, чи маю я право на захисника, як особа, яка має якісь повноваження в цій державі. Як власник держави, окрім того, що в мене є право на захист, да? Окрім того, що я пенсіонер, я відношусь до однієї соціально захищених категорій населення. І в мене пенсія, яку забезпечила мені держава, не дає мені достатнього рівня життя, згідно цієї ж самої Конституції. Ще одне порушення. Але це вже не до вас, це питання до держави. Що вже я хочу за зброю братися. Останній рік в мене ліва рука тягнеться до зброї в цій державі. Бо я туди не прийду, в який орган, від кожного, пробачте, бзда, кожного чиновника залежить моє життя. Записуйте, будь ласка. Що я вже винужден мав звертатися до кримінального міжнародного суду за узурпацію влади і геноцид українського народу. Заяву подавати. Тому я вимагаю, щоб суддя Томініч в судовому засіданні не порушувала процедур. Тому що єдність судових процедур – це одна із конституційних засад судочинства і єдність судової практики. Чому суддя Томініч не порушувала процедуру? А суддя Томініч приходить і порушує, вважає, що за необхідно порушувати процедури судові. Це є підстава для скасування вашого ж рішення апеляції. І воно скасовується в 5 хвилин. Вам воно потрібно? Вам дали наказ притягнути камерата до адміністративної відповідальності. Так от виконайте його нормально, щастя. Наказ тих бандитів, які на мене складали протокол. Через добутися того, як було правопорушення, як вони вважають, на їхню думку. Через добу. Чому на місці події не складали? І докази нехай не дадуть. Хто мені які зауваження робив? І які є дії саме по знищенню майна, чи по нанесенню матеріальної чи моральної шкоди комусь з осіб, чи фізичних осіб, чи юридичних осіб, чи якомусь органу наніс якусь шкоду своїми діями. Давайте повернемось, ваша честь, в рамки закону і будемо розглядати в рамках законодавчих актів України. Якщо ми говоримо, що в нас держава є. Інакше в мене тоді один. Вивод є, що держава України не існує. Я про це вже давно говорю. З того, як ведуться посадові особи в даній державі. Дякую, що ви мене вислухали. Я доклав.
У мене до вас заперечення. Тому винесіть стосовно мого заперечення у відповідності до 162 статті Цивільно-процесуального кодексу ухвалу. Я все сказав. Оголошується протокол, це на правопорушення. Ваша честь, я думаю, ви чогось не розумієте. Вживай 102. Щодо громадянина Камара Дана Леонідовича, 13-8-62 по навчах, Леонідовича Кривдоріюча, 36, повідомити місце реєстрації. Якщо посадова особа порушує якийсь закон свідомо, вона перетворюється, якщо у цієї посадової особи є спеціальні повноваження, алло, Саксаганський суд, будь ласка, наряд поліції, слідчого, оперативного, будь ласка. Тому що тут суб'єкт, який має спеціальні повноваження, порушує законодавство України. На мою вимогу, виконати закон, законодавство України, виконати, це суддя Хомінич в даному випадку, виконати законодавство України і повернутися, як скажемо, до ісходного становища, да, до первоначального стану події, відмотати назад. Вона відмовляється. Вона продовжує вести засідання, як ні в чому не бувало. Не реагує ні на мої клопотання, ні на мої заперечення, ні на що. Тобто порушує законодавство. Я вважаю, що дана особа зараз автоматично перетворює себе на спеціальний суб'єкт злочину. Ну так говорить законодавство. Якщо посадова особа наділена спеціальними повноваженнями, порушує законодавство України, вона перетворюється на спеціальний суб'єкт злочину автоматично. Да. Тому слідчий оперативник Демиденка 3А, будь ласка. Слідчу оперативну групу, я хочу написати заяву про злочин на дану особу. Камар Едуард Леонідович, я вас не слухаю, суддя, мені не цікаво, що ви там розказуєте. Камар Едуард Леонідович, 1962 рік народження, 13 серпня. 13 серпня 62 року народження. УПІТА 36. УПІТА 36. УПІТА 36. В зв'язку з чим у вас було складено протокол? А я не знаю. Чи була здійснена покора працівникам поліції? Не було. Не було. А чому? Здійснена покора судді Євтушенко не було. У мене ще є відвод з приводу інших підстав вам. Ну це поза. Були працівники поліції? Чи да було? Я з вами суддя не говорю. А чи були конфлікти? Ви порушуєте мої права, я з вами не було в мене конфліктних ситуацій, я їх взагалі там не бачив. Вони ходили там кругом. Євтушенко мені щось розказував, намагався. А працівники поліції, я з ними навіть не говорив. Ні, з Верховським говорив. Верховський просив мене оговорити Міркулову, щоб вона покинула приміщення суду. Ви перебували, там були поліцейські, так? Розгляд справи. Там яка різниця? Яка різниця? Я закінчив доклад свій. Я не хочу з вами. Усі статті прочитали, так? Чекаємо. Я до вам звернувся з запереченням. Суддя. Згідно заперечення, суддя має винести ухвалу. Вийти до дорадчої кімнати, винести ухвалу. Чому ви порушуєте закон? Процесуальні норми. У вас криша здорова, наверное. Бо рідко суддів, коли їм говориш, вони порушують. Рідко. От деякі судді у нас на це йдуть. Знаючи, що порушують, вони все рівно порушують. Це до протоколу про адміністративне правопорушення. І ще раз кажу. У мене захисника нема, суд має надати мені захисника. Дивіться, ми ще всі процедури з вами не пройшли. Свої права ви знаєте, я вам знаю. Знаю. Що ви знаєте. Ви не заявляли клопотання про захисника. Це не означає. А почекайте, ви мене навіть не дали можливості клопотання заявити. Ми ще по відводу судді не пройшлися. Ви вже мені клопотання заявляєте. У мене відвід суду є. В достатньому вигляді, який можна розглядати. Як можна розглядати? Де відвід?
Відвід, а я вам його усно заявлю. Зроби, я вам усно його заявлю. Едік, зроби коректно. Які підстави? Письмово, через канцелярку. Підстави я вам заявлю. Які підстави? У мене десяток підстав. Підстави, я виклав вам підстави. Викладіть підстави, що можна було зробити. Я вам виклав підстави порушення процесуальних норм. Одної з основних засад судочинства, конституційних засад судочинства. Ви Конституцію України порушуєте. Ви порушуєте процесуальні норми, суддя. Я вам виклав підстави. Це всі підстави, що ви? Поки що всі. Поки що всі, так. Це єдина підстава? Ну, поки що єдина підстава. Єдина підстава, ну, порушення Конституції. Ну, будемо дивитися інші підстави далі, про ході судового процесу. Поки що це є одна із підстав. А там ще будуть підстави. Ви ж порушуєте, ви ж не хочете ні на що зважати. Да? Вам наплювати на права. Ваша ви розказуєте мені про права, тоді ваша честь, я хочу, щоб ви зачитали права. Що там написано в правах? Того, щоб я зачитала, сказала, що ви їх знаєте. Добре, тоді я зачитаю вам свої права. Дар Данідович. А пам'яточку, дивіться, ви мені повинні надати. Секретар до початку судового засідання має надати мені пам'ятку з моїми правами і обов'язками. Надайте мені пам'ятку, будь ласка. Навіть якщо я знаю, це не позбавляє обов'язку секретаря вашого надати мені пам'ятку перед початком судового засідання. Бачите, і тут процедура порушена. А любе порушення процедури скасовує ваше рішення автоматично в апеляції. Вам воно треба? Не треба. А ще є Вища Рада правосуддя. Вам потрібен час для ознайомлення, для залучення записника? Суд має залучити записника. Понял, суд. У мене немає підстав залучити вам записника. У мене немає відомості, що ви є пенсіонером, що ви є малозабезпеченою особою. Моя пенсія 2184. Це менше двох мінімальних прожиткових. У мене немає відомостей. А я вам зараз покажу, дивіться, пенсійний фонд мені присилає. Моя пенсія. Зараз я вам покажу. Є ряд підстав для того, щоб призначити записника з регіональної зони. Чому суд не зробив до цього запит? Запросив. Ми ж збирали ці документи на порушника. Два мінімальних прожиткових рівня для непрацюючих осіб. Я як непрацююча особа, пенсіонер, у мене 2184 гривні, 70 копійок пенсія. Тому повинно бути більше 3000, бо там для моєї категорії осіб це 3000 копійок має бути доходу. А в мене його немає. У мене пенсія 2184 гривні, 70, здається, 8 чи 74 копійки. Зараз я вам смс-ку, якщо знайду. Дайте мені довідку, щоб я її могла на неї послати. Добре, на наступний раз я вам приготую, якщо ви не вірите, то я чому пенсійний фонд не направлю. Таке питання з захисником, якщо буде вирішено, якщо ви мені надаєте документи. Ну так, вирішити, передавайте другому судовому засіданню. Для того, щоб я вам надав довідку. Все потребує часу. Я ж не знаю навіть як розглядається, хто буде розглядати справу. Яка сторона буде просить. Що мені там інтервенують до справи, слава Богу, Євтушенко хоч мені це розказав. Він не порушує процедуру. Ви знаходите інші. Вам потрібно записати? Так, потрібно. Вам потрібно записати. Так, це треба безплатно. Тому я хочу зробити. Я ж вам сказав, моя пенсія 2184 гривні, 74 чи 78 копійок, все точно. Ну, треба не кинути. Ось, просто хочу показати. Пенсія. Ой, де ж воно? Так, ви не є інвалідом. Не втратили працездатність, ні? Я пенсіонер. Не є інвалідом? Інвалідом, як сказати, не є. Офіційно не є. Є громадянин, власне. Ну це не значить, що в мене немає якогось. Працездатність не втратила? Не втратила? Я не бачу. Пенсія. Не бачу. Бачу. Читаю. 2188 гривень, 75 копійок. А ти скриншот зробив?
2188 гривень 75 UA. Так собі так, що вони запитають. Дай гуляє. Добре. Я бачу питання, що призначення а з точки зору заперечення. Суд коли вона чекає?